Митрополит Української православної церкви Московського патріархату Климент прокоментував рішення Західного апеляційного господарського суду, який скасував право постійного користування земельною ділянкою Тернопільської єпархії УПЦ МП. Це пів гектара землі за адресою Коновальця 1 в Тернополі, на якій знаходиться кафедральний собор Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. У 2023 році деякі міські і обласні ради приймали не так юридичні, як політичні рішення і заяви про позбавлення права на земельні ділянки і на культові споруди громад Української православної церкви. І в Тернополі міська рада, прийнявши таке рішення, вочевидь розуміла, що юридичних наслідків воно мати не може. І це підтвердив Тернопільський господарський суд, який довів, що громада Української православної церкви в місті Тернополі в законний спосіб використовує земельну ділянку, яка була їй надана на всіх законних правах. Однак ми маємо сьогодні рішення Львівського апеляційного суду, яке буде досліджене юристами і Української православної церкви, і Тернопільської єпархії. Тому після цього будуть вжиті всі необхідні заходи для того, щоб довести право Української православної церкви на належну їй земельну ділянку, на якій знаходиться кафедральний собор, і також довести те, що апеляційний суд міста Львова не врахував багатьох аспектів на користь вірян Української православної церкви і їхнього права користуватися наданою їм в законний спосіб земельною ділянкою. Нагадаю, 17 квітня 2023 року сесія міськради заборонила священнослужителям Тернопільської єпархії УПЦ МП користуватися цією земельною ділянкою. Тернопільська єпархія УПЦ МП з рішенням міськради не погодилася і подала судовий позов до господарського суду Тернопільської області щодо скасування заборони на користування землею. У грудні 2023 року суддя господарського суду Тернопільщини Надія Андрусик відновила дозвіл Московському патріархату користуватися землею під церквою в Тернополі. Міська рада подала апеляцію. 14 червня її розглянув Західний апеляційний господарський суд. Він скасував постанову Тернопільського господарського суду від 22 грудня 2023 року. Постанова набрала законної сили з 14 червня 2024 року і може бути оскаржена в касаційному порядку у Верховному суді. Щоб дізнатися, які правові наслідки може мати рішення суду для громади Тернопільської єпархії УПЦ МП, ми звернулися до правозахисника Павла Вароди. Судом залишено в силі рішення Тернопільської міської ради, яким було припинено право користування Української православної церкви Московського патріархату на земельну ділянку, на якій знаходиться церква. Правовими наслідками такого рішення суду є те, що рішення Тернопільської міської ради є чинне і воно підлягає до виконання. Згідно закону, у випадку припинення права користування земельною ділянкою, на якій знаходиться будівля, у нашому випадку це є церква, між власником та земельної ділянки та власником будівлі проводяться переговори щодо подальшої долі будівлі, яка знаходиться на цій земельній ділянці. У випадку недосягнення між ними домовленості щодо подальшого користування цієї земельної ділянкою, власник вправі вимагати від власника будівлі, тобто Тернопільська міська рада від Української православної церкви, знесення цієї будівлі та приведення земельної ділянки до попереднього стану. При цьому, у випадку досягнення з ними цієї домовленості з приводу подальшого користування земельної ділянки та відмови у знесенні цієї будівлі, такий спір може бути вирішений судом. Зокрема, суд може вирішити питання за позовом власника земельної ділянки, тобто Тернопільської міської ради, про знесення цієї будівлі і приведення земельної ділянки до попереднього стану. Але якщо будівлю церкви, в даному випадку, зокрема її вартість самої будівлі перевищує так вартість земельної ділянки, то може бути вирішено питання про викуп цієї будівлі, зокрема нашої громади. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.